Ці прекрасні білосніжні з золотою серединкою багаторічні квіти надають дивовижну ніжність і витонченість будь-якого квітника. Садові ромашки настільки невибагливі, що практично не вимагають ніякого догляду. Вони чудово виглядають на парадних клумбах і багатоярусних раbaтках. Найпрекрасніші – це махрові і напівмахрові форми. Їх великі, сліпуче білі квіти нагадують зграю казкових білих лебедів з золотими коронами, які прилетіли в ваш сад з якої-небудь чарівної країни. Садові ромашки будуть радувати вас своїм цвітінням все літо, з червня по кінець вересня. Розсаджувати їх, як і всі багаторічники, можна раз в 6-7 років. У цьому ролику я розповім вам про біологічні особливості цих дивовижних і прекрасних квітів, поділюся, як виростити садові ромашки на вашій ділянці, поясню, як правильно за ними доглядати, і покажу їх кращі сорти. Садові форми походять від звичайної ромашки польової, яка росте всюди, і в Україні, і в Європі, і в Північній Америці, і в Канаді. Цікавий факт, лугові ромашки виростали і в Північній Африці, але були повністю знищені місцевими племенами, які були впевнені, що ці незвичайні квіти приваблюють до їх осель злих духів. Назву ромашки польової придумали поляки. Ще в 16 столітті вони описали її і нарекли ім'ям Романов колір. Греки називають ромашку білою квіткою. А в народі ромашку звали пупавкой, через жовтої серцевини, за формою нагадує пупок. В Україні ця квітка отримала прізвиська невісточка, дівич вечір, сонечко, ворожка. Спокон віку молоді дівчата ворожили на цих квітках «любить-не любить». Це нехитре ворожіння дійшло і до наших днів. З давніх часів ромашку використовували як цінну лікарську рослину. З її допомогою лікували жіночі хвороби, знімали запальні процеси, лікували опіки і рани. З середини 18 століття на ромашку польову звернули увагу європейські селекціонери. З цього моменту почали з'являтися культурні сорти ромашки садової. Ромашка садова, інша наукова назва – ромен, трав'янистий багаторічник, що належить до сімейства айстрові. Являє собою досить потужний кущ висотою від 20 до 90 см, в залежності від сорту. Листя яскраво-зелені, довгасті, зубчасті. Вони утворюють розетку внизу досить товстого гранованого прямостоячого стебла. Кілька, 2-3 дрібних листочків розташовані вгорі рослини. Квітки зібрані в суцвіття кошики, діаметром від 8 до 15 см, в залежності від виду і сорту. Квітки садової ромашки можуть бути простими, махровими і напівмахровими. Їх забарвлення в основному біле із золотою серцевинкою. Але зусиллями селекціонерів виведені і кольорові ромашки, зазвичай ніжних, пастельних тонів. Коренева система у ромашки не дуже глибока, але досить розгалужена і стійка. Селекціонери налічують близько 20 видів садової ромашки. Цілющі властивості ромашки добре відомі в багатьох країнах світу. Перший опис цієї квітки, як лікарської рослини, знайдені в літописах, датованих 5 століттям до нашої ери. Лікувальні властивості ромашки в першу чергу визначає високий вміст ефірних масел. Вони у великій кількості містяться в квітках рослини. Найголовніший компонент в них – хамазолан. Це ароматичне з'єднання стимулює роботу головного мозку, знімає стреси і спазми, зміцнює стінки судин, виводить шлаки і важкі метали з організму, зміцнює серцевий ем'яз. Відвар з квіток ромашки знімає будь-які запальні процеси, швидко загоює слизову оболонку, знижує вміст цукру, білірубіну і сечової кислоти в крові, заспокоює нервову систему, відновлює сон. Як я вже говорив, садові ромашки дуже невибагливі. Однак є цілий ряд особливостей, невиконання яких не дозволить вам отримати пишні, рясно квітучі кущі. Тому давайте докладніше розглянемо агротехніку цих дивовижних і ніжних квітів. Терміни посадки. Садити садові ромашки найкраще навесні. Однак врахуйте, що земля на клумбах повинна бути досить прогрітій, до плюс 10 градусів. В Україні така температура встановлюється в середині травня.
Тому садіть ці багаторічники після 15 травня. Місце для посадки. Садовим ромашкам потрібно багато сонця, в тіні вони будуть повільно рости і погано цвісти. Тому висаджуйте їх лише на сонці та в місці, захищеному від холодних північних вітрів. Не люблять ці квіти і близького залягання ґрунтових вод. Коренева система у них хоч і не глибока, але їй потрібно багато кисню. А дощові і ґрунтові води перекриють йому доступ до коріння. Тому в низині садіть садові ромашки на високі клумби, висотою не менше 50 см. Ґрунт. Земля на клумбі повинна бути родюча, пухка, легка і нейтральна. На кислих ґрунтах ви зможете отримати тільки кволі кущики з рідкісними дрібними квітками, навіть у великоквіткових сортів. Тому кислі ґрунти попередньо розкисляйте за допомогою доломітового борошна або товченого крейди, розсипаючи їх під перекопування клумби з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів. Нейтралізацію ґрунту проводите за місяць до посадки квітів. При формуванні клумби перед посадкою під перекопування внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр клумби 2 відра компосту, відро листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію, стакан доломітового борошна на розкисленої землі. Посадка. Викопайте на клумбі посадкові ями глибиною і діаметром 25-40 см. Розмір посадкової ями залежить від сорту, на відстані 30-40 см один від одного. Помістіть туди рослини, добре засипте землею і руками ущільните ґрунт, щоб в ній не було пустот, а то ґрунт після поливу може сильно просісти. Клумбу добре полийте, з розрахунку 2 лійки на 1 квадратний метр, і замульчуйте соломою або сіном. Мульчуючий шар сприятиме збереженню вологи в ґрунті і завадить росту бур'янів. Полив. Виростити садові ромашки без регулярних поливів неможливо. Особливо вони важливі в перший місяць після посадки, коли рослини тільки вкорінюються на новому місці. У перші 2 тижні при сухій погоді поливайте їх через день, 1 лійка на 1 квадратний метр клумби. Потім обмежтеся 2 поливами на тиждень. На другий місяць квітам буде достатньо 4 поливів на місяць. У спекотне посушливе літо поливайте садові ромашки частіше. Слідкуйте, щоб ґрунт під квітами завжди була сильно вологою, але без стояння калюж на клумбі. Після кожного поливу дорослих кущів, землю під ними не глибоко рихлите, щоб на поверхні не утворювалася ґрунтова кірка, що перешкоджає доступу кисню до коріння. Добриво. Багаторічні садові ромашки за літо удобрюйте кілька разів. Навесні, відразу після сходу снігу дайте своїм квітам азотне харчування, розчин сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води на 1 квадратний метр клумби. У період появи бутонів підгодуйте кущі сірчано-кислим калієм і суперфосфатом, по 1,5 столові ложки на 1 квадратний метр. У період цвітіння раз в 3 тижні вносити під кущі розчин гною в концентрації 1 до 10. В середині вересня внесіть на клумбу якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі багаторічних квітів в дозуванні, зазначеної на упаковці. Підготовка до зими. Перед настанням осінніх заморозків, приблизно на початку жовтня, зріжте стебла, залишивши пеньки висотою 5 см, і обробіть зрізи розчином марганцево-кислого калію, щоб не внести інфекцію. Всю клумбу засипте сухим листям шаром 50 см. У листопаді, коли встановляться негативні температури, зверху листя покладіть в 1 шар ялиновий лапник. Я розповів вам, як вирощувати садові ромашки у вашому квітнику. А тепер представляю вам найкрасивіші сорти. Махрові сорти – Снігурка, Фіона. Напівмахровий сорт – Віррал Супрім. Ці ромашки стануть справжньою окрасою вашого саду,